конкурс млинців і вареників за власним рецептом. Якби є ідея, щоб люди їх приносили. Це буде оголошено, воно йде по нашому радіо парківському. Люди чують це. Громадська організація «Тато-клуб» надає нам журі з татів, які є експертами по кухні. Ось вони будуть оцінювати млинці і вареники від тих людей, які їх принесуть.